Зараз у фактах. Канада, Британія, Німеччина і Франція проти повернення Росії до Великої сімки. Зеленський же озвучив умови. Заощадити на газі до 25%. Нафтогаз пропонує українцям купити блакитне паливо на зиму за літньою ціною. У Кропивницькому з автомата обстріляли кафе. Вбито адвоката і чоловіка, який з ним спілкувався. Парад за сценарієм кліпмейкера Бадоєва і хореографа Коляденко. Що з того вийшло, побачимо в включенні з генрепетиції. Дитина у спеку закрита в машині. Смертельно небезпечно. У світі такі випадки не рідкість. Скільки часу є на порятунок у спецрепортажі. В ефірі «Підсумок фактів» четверга у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо поспілкували сьогодні по телефону. Обговорили недопущення Росії до складу Великої сімки. Трюдо переконав Зеленського, що на саміті G7 у Франції наполягатиме, аби Росія не поверталася, поки не припинить своєї агресивної політики щодо України. Так само на повернення Росії відреагував і прем'єр Великобританії Борис Джонсон, з яким Зеленський також сьогодні мав телефонний зв'язок. Він пообіцяв, що на саміті у Франції цими вихідними відстоюватиме позицію проти повернення Росії. Президент України зазначив умови, які б дозволили Росії долучитися до Великої сімки. Це повернення окупованого Криму, припинення бойових дій на Донбасі та звільнення понад сотні політв'язнів, серед яких і українські моряки. Франція і Німеччина також відкидають ідею президента США Трампа про повернення Росії. Канцлер Ангела Меркель заявила, Росію вилучили з G8 через анексію Криму та підтримку сепаратистів на Донбасі. І щоб змінити це рішення, Кремль має виконувати Мінські угоди. З огляду на те, що відбулося у Солсбері, нестабільність в Україні, яка триває, інші російські провокації, маю сказати, Росії ще треба багато чого зробити, перш ніж вона повернеться до Великої сімки. Поки прогресу недостатньо, і я не можу сказати, що зникли причини, через які Росію 2014-го виключили з G8. Ми всі, зокрема Німеччина, Франція, маємо докласти зусиль, аби сталося зрушення у перемовинах президентів України та Росії. Путін і Макрон на зустрічі в Парижі говорили про обмін полоненими між Росією та Україною. Сьогодні це підтвердив речник російського президента Путіна. Оголосив, що конкретних імен не називали, але певних домовленостей вдалося досягти. Напередодні ж у московському СІЗОЛі Фортово підтвердили, що до них дійсно перевели із колонії 5 українських політв'язнів – Клиха, Карпюка, Кольченка, Балуха і Сущенка. Тим часом заступниця міністра закордонних справ України Олена Зеркаль вважає, що передача Україні полонених моряків і політв'язнів може бути предметом торгу за повернення Росії до Великої сімки. На передовій сьогодні було 8 ворожих атак. Наші вояки не ушкоджені. У районі Водяного, Новотроїцького, Богданівки, Новолуганського і Зайцевого окупанти гатили з гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. Сьогодні ж з'явилось відео найшвидшої та найуспішнішої операції нашої армії за час війни. За тиждень до оголошення перемир'я українські армійці за 12 хвилин знищили військову базу терористів. 20 бойовиків вбиті і 11 поранені. Знищений зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10». Дві бойові машини піхоти, вантажівки «Урали» «КамАЗ». Цю техніку терористи захопили в окупованому Первомайську на Луганщині. Українські конструктори представили дві нові військові машини. Це броньований автомобіль останньої моделі «Козак-2М1» з міцнішою бронею, унікальним куленепробивним склом і бронетранспортер «Отаман», зроблений за натовськими стандартами. Правда, він поки в єдиному екземплярі. Розробники готові робити більше, але нарікають, що останнім часом Україна купує переважно закордонну техніку. Репортаж Олега Корнієнка. Він легко долає бездоріжжя, водойми і майже куленепробивний. Це український броньований автомобіль останньої моделі «Козак-2М1». Його розробники жартують, для українських доріг машина теж згодиться. Та насамперед її розробляли для фронту. Саме на цьому автомобілі розміщена установка для встановлення кулемету НСВТ. У нас є розробка і під ДШК,
і під ПКМ. Також на цьому машину можна встановлювати АГС. Такі бронемашини в Україні почали виготовляти ще 10 років тому. Тоді їх переважно використовували для парадів на День Незалежності. А з початком війни на Донбасі козака взяли на озброєння наші армійці. Машина нашпигована сучасною технікою і обшита міцною бронею. Її товщина 8 міліметрів. Цього достатньо, аби вберегти екіпаж від обстрілу зі зброї невеликого калібру. Про те, що авто майже непробивне, можна пересвідчитись, навіть відкриваючи двері. Одразу скажу, справа не з легких. Власне, ось так виглядає салон. Тут легко розміститься 10 армійців. Цього достатньо для спецоперації, переконують армійці. Та головна родзинка останньої версії козака – незалежна підвіска, дизельний двигун потужністю 280 кінських сил. А ще міцніша броня і унікальне багатошарове коленепробивне скло. Ми це склеїмо під високим давленням, під температурою, ви це все бачили в цеху. І що ще важливо, внутрі, ви потім руками потрогаєте, там є 3-міліметровий полікарбонатний слой. Це не стекло, це іменно полімер, який ловить осколки. А це вже бронетранспортер. Його називають «Отаман». Машина розроблена за натовськими стандартами, але поки в єдиному екземплярі. Від радянських попередників відрізняється не лише сучасним оснащенням, бронею, але й дизайном. Екіпаж в нас заходить ззаду, а не збоку, як було раніше. Тому що якщо збоку, дуже маленький люк, і люди перебувають під обстрілом в цей час. Це зручніше, це швидше, більш безпечно. Цю машину розробники називають унікальною. Її можна використовувати не лише під час вогневих атак, але й перевозити поранених і великі вантажі. БТР розрахований для завдань морських піхотинців та десантників. Середня вартість таких БТРів та бронемашин «Козак» – від 7 мільйонів гривень. Та якщо «Козак-2М1» ще чекає, коли країна його візьме на своє озброєння, то ось ці бронемашини, звичайні козаки, вже кілька років показали свою ефективність на передовій. Їх активно використовують наші армійці, а також прикордонники та Служба безпеки України. Нині в усіх силовиків до 200 козаків. Але розробники переконують, вони готові щодня випускати по 2 броньовані машини. Лише було б державне замовлення. Натомість нарікають, за останні 2 роки держава почала більше купувати закордонної техніки, ніж вітчизняної. Олег Корнієнко, Артур Турович, «Факти», ICTV. У центрі Києва триває генеральна репетиція «Дійства до Дня Незалежності». Підготовкою займалися відомий кліпмейкер Алан Бадоєв і хореограф Олена Коляденко. Наш Андрій Ковальський вже бачив першу частину генеральної репетиції. Він на прямому зв'язку. Андрію, привіт. Тож, як тобі парад і що, власне, буде у другій частині? Чи почалась вона вже? Добрий вечір. Буквально щойно, з першими моїми словами, ви чуєте, мене за спиною розпочалася генеральна репетиція другої частини, так би мовити, військової частини цього параду «Ходи гідності». Так вона буде називатися цього року, на 28-му річницю Незалежності України. Тож, в суботу вирішили абсолютно відмовитися від традиції військового параду, тобто не буде жодної військової техніки, жодних танків чи іншої броньованої техніки. Вирішили, що все ж таки в такий день найголовніше – це не машини, а люди. І мова лише йде не лише про тих, хто боронить нас зараз на сході від російської агресії, а про всіх тих, хто долучився, чи ще буде долучатися, чи долучається просто зараз до нашої найскорішої перемоги. Урочистості в суботу розпочнуться о 9:30 ранку на Алеї Небесної Сотні з хвилини мовчання, і будуть покладені квіти до пам'ятників людей, які загинули тут, на Алеї Небесної Сотні, тобто, власне, до Небесній Сотні. Вперше також буде виконаний гімн тривалістю понад 7 хвилин. Розпочне його співати Тіна Кароль, відома наша співачка, підхоплять оркестри, а також інші співаки. Загалом це близько 600 голосів. Це, за словами Алана Бадоєва, має символізувати собою об'єднання українців, єднання українців. Також на Алеї Небесної Сотні
сьогодні буде кілька художніх інсталяцій. Зокрема, чорною тканиною зараз обтягнута величезна машина. Це та пожежна машина з бронзбойтом, яка в 14-му році перекрила вулицю Інститутську під час бойових дій. І також тут буде велика біла карта України, звісно, з Кримом, яку руками, просто руками розмалюють діти в жовто-блакитні кольори. Режисер Алан Бодоєв, а також хореограф Олена Коляденко обіцяють дуже яскраве дійство, сповнене символізму. Мы гордимся теми людьми, которые что-то сделали для страны. Военные, как военные, медики, как медики. Это и есть главная цель и миссия. То, что мы хотим донести в том торжественном действии, которое будет происходить здесь 24 числа. Это будут сведены подразделы сухопутных войск, повітряних сил, військово-морских сил. Сил спеціальних операцій, десантно-штурмових військ. Сюди прийшли кращі військовослужбовці. Формат заходу порівняно з минулими роками помінявся, але представники всіх видів зібрані. Чуєте, просто зараз тут лунає гімн України, піднімають стяг України. Так само буде і у суботу. І після цього буде тут Хрещатиком пройдуть військовослужбовці різних родів військ. Загром коробочками, так називається цей стрій, як вони будуть йти, пройдуть 350 військовослужбовців, які карбуватимуть крок центральної вулиці. І також Хрещатиком пройдуть ветерани АТО та операції об'єднаних сил, волонтери та люди, які долучилися, продовжують долучатися до нашої перемоги. Вони всі об'єдналися в соцмережах після того, як вирішили не проводити парад. І ось люди вирішили провести альтернативний парад. І навіть після того, коли вирішили, що буде хода єдності, люди не відмовилися від своєї ідеї і таки пройдуть тут близько 7000 людей Хрещатиком. Якби самі приходити, повинна ініціатива йти від нас, перш за все. Якби у нас іде війна, якби, а показати, що є українська армія, що є живі ветерани, є волонтери, які допомагали в 14-15 рік і так далі, це, я думаю, що це головне. Дякуємо, Андрію. Ми бачимо і чуємо, що у вас там дуже гучно. Дякуємо за роботу. Це був Андрій Ковальський з генеральної репетиції параду до Дня Незалежності. А вже завтра українці святкуватимуть День державного прапора. З цієї нагоди президент Володимир Зеленський запропонував влаштувати всесвітній флешмоб та розфарбувати планету у жовто-сині кольори. Привіт, Україно! Завтра ми усі будемо відзначати День нашого прапора. Для нас жовтий і синій – це давно вже не просто кольори. В ці кольори пофарбовано серце кожного українця. Я впевнений, що завтра уся Facebook-стрічка буде жовто-синьою. Але давайте пишатись Україною не тільки онлайн. І у мене є пропозиція. До українців з кожного куточка нашої неньки та до всіх українців світу зробимо флешмоб. Давайте завтра розфарбуємо у жовто-сині кольори нашу планету. Давайте вивішувати український прапор з вікон, щоб кожна вулиця, кожна площа, кожне місто і взагалі ціла країна стала жовто-синіми. Ви знаєте, зараз є дійсно багато українців, які змушені ховати наш прапор під ліжком. Є місця, де за український стяг можуть забрати у в'язницю. І думаю, ці люди багато віддали за можливість спокійно пройти із своїм прапором. Тому давайте завтра не полінуємось і вдягнемо наші вулиці у жовто-сині кольори. Зробимо це разом.
Українці можуть заощадити на газі до 25%. «Нафтогаз» пропонує купити блакитне паливо на зиму за літніми цінами. Акція діє до 25 вересня. Для цього треба звернутися до центру обслуговування клієнтів своєї газопостачальної організації, підписати додаткову угоду, внести попередню оплату і користуватися дешевим газом під час опалювального сезону, сплачуючи лише вартість його транспортування і розподілу. Докладніше про нову послугу у репортажі Олексія Савіцького. Літо – традиційна пора запасання паливом, бо влітку воно дешевше. Та якщо раніше українці купували про запас дрова чи брикети, то нині запастися на зиму можна й газом. Уперше в Україні споживач може предплатити бажаний обсяг палива на зиму, але за літніми – значно нижчими цінами. З весни його вартість упала на чверть. Ціна на сьогодні для населення реально, мабуть, в мінімальній точці. Ми пропонуємо будь-якому із наших абонентів або клієнтів купити определенний об'єм газу по определенній фіксованій ціні і, починаючи з 1 октября, з початком отопительного сезону, використовувати його до кінця сезону. Таку послугу «Нафтогаз» уже кілька місяців надає промисловим споживачам. Ті газовий запас оцінили і передплатили десятки мільйонів кубометрів палива. Вони зарезервовані в підземних сховищах і чекають зими. Тепер же зробити власні запаси в підземці зможе кожен охочий. Побутові споживачі можуть придбати на зиму до 25 тисяч кубів газу і непогано заощадити. Адже взимку паливо зазвичай дорожчає. Нарешті українці зможуть відчути переваги ринку. Можна зараз оплатити, зарезервувати, а користуватись газом безпосередньо вже в опалювальний сезон, коли газ, напевно, буде дорожчим. До 25% може бути колебання. І, по суті, на сьогоднішній день клієнт може, грубо говоря, від 0 до 25% зекономити. Охопити новою послугою «Нафтогаз» сподівається всю країну. З більшістю газбутів уже домовилися про співпрацю. Споживачеві достатньо звернутися до центру обслуговування клієнтів, підписати додаткову угоду про послугу та внести передплату. І тоді за подорожчання газу взимку можна буде не хвилюватися. Додаткову інформацію про послугу можна знайти на сайті «Газ.UA» або звернувшись до свого газбуту. Фахівці такі ініціативи вітають. Мовляв, Україна потроху, але наближається до Європи, де за споживача змагаються. Скажімо так, крига з кресла на шляху до ринку. Це абсолютно європейський підхід, європейський принцип. Якщо дивитися на європейський досвід, то там споживач – це король. Це навколо якого все обертається. Остаточно перейти до європейської моделі ринку газу Україна має шанс уже з травня наступного року. Саме тоді закінчується дія так званих спеціальних обов'язків, тобто ручного регулювання ціни на газ. Фахівці сподіваються, що споживачі отримують можливість самостійного вибору постачальника газу, а в разі потреби швидко його змінювати. Усе залежатиме від ціни та якості послуг конкретної компанії. І тоді українці обиратимуть постачальника газу, як нині, інтернет-провайдера. Олексій Савіцький та Владислав Костюков. Факти. ICTV. У Кропивницькому подвійне вбивство посеред білого дня. Невідомі застрелили адвоката Олександра Іванова. Ще один чоловік, який спілкувався з адвокатом, зазнав поранення і помер згодом у лікарні. Зухвалий напад стався близько півдня у місцевому кафе поблизу СІЗО. Зловмисники з автомобіля відкрили автоматну чергу по відвідувачах. У Вищій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури впевнені, вбивство пов'язане з професійною діяльністю Іванова. Обставини нападу розслідують правоохоронці, залучили оперативні служби, експертів, кінологів. Нападників розшукують. У місті запровадили план перехоплення «Сирена». Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Нападникам загрожує довічне ув'язнення. Бачить, не бачили, а чуйки чули, що автоматна очередь була, собі нічого не чув. Я ще спитала внучки, що це таке, що це було. Вона каже, не може з петарди там стріляючи. 5-6 було вистрілів. Тільки як очередь була. Сьогодні завершується пільговий період для водіїв «Євроблях». Власники автівок з іноземною реєстрацією мали 9 місяців на розмитнення та узаконення свого транспорту. Від сьогодні на всіх, хто цього не зробив, чекають великі штрафи до 170 тисяч гривень або й конфіскація машин. Але в Офісі президента повідомили, що як тільки запрацює новий парламент, штрафи планують знову відтермінувати та розроблять новий механізм, який зменшить проблеми
під час розмитнення. Юридично віднині всі, хто досі не розмитнив автівку, можуть бути оштрафовані. Втім, поки немає механізму, як це зробити. Зокрема, технічна база для обміну інформацією на стадії тестування. І поки не підписаний спільний нормативно-правовий акт між МВС та Державною фіскальною службою. Без цього штрафувати порушників не можна. У польських Татрах блискавка вбила 4 туристів, серед них 2 дітей. У горах почалася потужна буря з грозою, саме коли там була група з понад 20 туристів. Розряд влучив у гору. Є також постраждалі. Нині у Татрах проводять одразу кілька рятувальних операцій. Прибули гелікоптери з лікарями та пожежні бригади. Щороку у світі в автівках під час спеки помирають сотні дітей. Часто батьки не усвідомлюють масштабу небезпеки. Експерти ж наголошують, залишати малюка у зачиненій машині не можна ні на хвилину. Навіть при температурі на вулиці у 20 градусів авто стає буквально духовкою. Про це розкаже Анна Нестеренко. Автомобіль закритий, в автомобілі сидить дитина сама. Цьому хлопчику, зачиненому в розпеченій пасті, пощастило. Його побачив небайдужий перехожий. Погучномовцю в супермаркеті викликали батьків. А ну поясніть мені, навіщо ви залишили дитину? Скажіть мені, я хочу. Вона спала. А от двом близнюкам зі США, яких батько на 8 годин забув на спеці в автівці, ніхто на порятунок не прийшов. Діти померли від задухи. Такі випадки в Америці не поодинокі. Лише цьогоріч у розпечених машинах загинули щонайменше 23 дитини. При температурі десь 20 градусів, хоча здавалося, це невелика температура на вулиці, в зачиненому автомобілі вона буквально через 30-40 хвилин сягає 60 і більше градусів. Якщо більше 30 градусів, то вона сягає до 80 градусів. Офіційно таку загибель називають смертю від гіпертермії, тобто перегріву. Під палючим сонцем авто перетворюється на духовку. Організм малюка нагрівається вчетверо швидше за дорослий, а кисню потребує стільки ж. Тож час іде на хвилини. Ні на 3 хвилини, ні на 1 хвилину. Немає такої потреби у дорослої людини, щоб дитину замкнути в автівці і десь піти. Це перегрів дитини і це вірна смерть дитини. Якщо ж ви побачили замкнену дитину і вона притомна, заспокойте її, штовхніть машину, щоб спрацювала сигналізація, і викличте поліцію та рятувальників. Операція зі звільнення дитини займає у рятувальників кілька хвилин. Є спеціальний чемоданчик. Тут є такий стеклобій. Він працює таким образом. І розбивається скло, а потім це все витягується, щоб менше осколків попадало на постраждалого. Якщо ж дитина зомліла і часу шукати батьків та чекати на поліцію немає, треба діяти негайно. Якщо це дитинка, наприклад, з цієї сторони, то потрібно скло бити з іншої сторони, щоб уже ж не зашкодити. На найпопулярніше питання, чи не засудять у такому випадку рятівника дитини за псування майна, юрист відповідає – ні. Але для перестраховки подбайте, аби ваші дії фіксувались на відео та були свідки, що ви не хуліганите, а рятуєте життя. Щоб була якась певна доказова база того, що людина, яка розбила дане скло, діяла в стані крайньої необхідності. Якщо ми ці дії всі зафіксуємо, наприклад, на відеозаписі, то наші дії не можуть бути вони кваліфіковані як умисне пошкодження майна. Лікарі ж нагадують і про першу допомогу, яка буде вкрай необхідна малюку. Облити, обтерти дитину холодною водою, зразу ж викликати швидку допомогу і поліцію. Недбалих батьків можуть покарати за залишення дитини в небезпеці. У разі загибелі малюка – це до 8 років в'язниці. Анна Нестеренко, Валерій Герасименко та Сергій Дикун. Факти. ICTV. На цьому, власне, факти. З вами прощаються. До завтра. Гарного вечора і на добраніч.